Ми тут вище по ефіру зачепили питання атаки, інтенсивної атаки шахедів по нашій країні. І зачепили також питання застосування термобаричних зарядів на шахедах. На вашому виданні Defense Express вийшов матеріал, в якому ви про це детально розмірковуєте. Що відомо нам на сьогоднішній день про таку термобаричну зброю? Наскільки багато її у ворога? І чи справді це нова загроза, якої варто... Ну, м'яко кажучи, сильно боятися. Ну, тут слід зазначити одразу, що противник продовжує використовувати саме безпілотні літальні апарати типу «Шахет» для тероризування українського населення. І, звісно, що ці удари, вони є невибірковими і такими, що в першу чергу вражають цивільну інфраструктуру, і це ми можемо бачити не лише там по прикладах шахедних атак, але ну і тих же атак бомбових, які зараз потерпає Харків, де постійно бомби противника влучають в багатоповерхівки. Тому мова йде про геноцид українського народу. І от для цих геноцидальних дій російські військові злочинці вирішили використовувати розроблену в них спеціальну термобаричну бойову частину. Її назва ТБ-БЧ-50, і це спеціальна бойова частина, яка призначена для більш ефективного ураження військових цілей. Але ми бачимо, що вони її використовують на шахедах, і для цього в принципі вона підходить, тому що має вагові і габаритні параметри, такі, які дозволяють її вставляти на шахеда. Що це означає? Це означає, що ця бойова частина може наносити більшу шкоду, особливо при потраплянні у житлові будинки, тому що вона призначена як термобаричний заряд для того, щоб посилити саме бойову дію в замкнених просторах завдяки цьому термобаричному ефекту. І тут слід зазначити, що сам цей заряд, він відноситься до нових термобаричних зарядів нового типу, це заряди однотактної дії, на відміну від тих двохтактних, про які частіше за все говорять, коли спочатку розпилюється аерозоль якийсь, і потім ініціюється, він проникає там чи заповнює об'єм певного простору, або, скажімо так, маючи більшу вагу за повітря, затікає в ті ж траншеї, і потім вже ініціюючи заряд підриває. То в боєприпасах однотактної дії це відбувається все практично одночасно. Є ініціюючий заряд, який вибухає і вивільняє цю речовину, яка одночасно починає заповнювати простір і відповідно має завдяки такому одночасному запалюванню підвищує температуру майже до 2500 градусів. І це треба враховувати також при захисті. І тут слід зазначити, що от правило на двох стін, воно вже в разі, скажімо, якщо шахет з подібною боєголовною частиною потрапляє на якийсь об'єкт, то правило двох стін вже діє умовно, тому що по великому рахунку, якщо немає фізичної перегорожі між цими двома стінами, то є можливість розповсюдження по цій подібного газу. Простіше кажучи, якщо прятатись там за двома стінами, то треба ще й перекривати і двері між цими приміщеннями, щоб хоч якось запобігти розповсюдженню от саме цього принципу дії цього боєприпасу. І слід зазначити, що цей боєприпас ще, окрім того, що він має таку термобаричний ефект, він ще оснащений і більше 2300 готових вражаючих елементів. Це кульки розміром 9 мм, які просто
забезпечувати осколковий ефект. Тобто, в принципі, це саме такий летальний боєприпас невибіркової дії, який там призначений для вражання суто військових цілей, в тому числі і нанесення ушкодження незахищеним цілям, таким як, наприклад, літаки, нанесення шкоди легкоброньованій цілі і так далі. Але тут суть в тому, що в принципі не на всі шахеди встановлюються ці бойові частини, бо є шахеди, які запускаються з традиційними частинами. Слід зазначити, що в тих збільшених атаках є ще і літальні апарати по типу шахет та інші, які так звані хибні цілі, які перевантажують, скажімо так, тому не всі подібні, ну скажімо, всі ті цілі, які зараз збуваються повітряні сили, вони оснащені цими тербомбаричними головками. І ще надихає те, що в принципі зараз процент збиття або відведення шахедів за допомогою засобів РЕБ досягає 95%. Тому на даному етапі все ж таки треба враховувати. В разі, якщо немає от подібної можливості сховатися за двома відділеними стінами, то треба все ж таки на цей час, поки не отримали дієвих засобів, щоб протидіяти шахедним атакам зі 100% результатом, в тому числі і перебувати під час оголошення повітряної тривоги в безпечних містах, які можуть забезпечити. Ну, з цим розібралися, пане Валерій. Давайте два слова скажемо про ресурси ворога. Прес-служба Міноборони нам повідомляє цими днями, що від початку 2024 року Сили оборони України знищили та підбили 3179 танків російської армії. В танковому батальйоні 31 танк. Тобто за 10 місяців поточного року українські захисники вивели з ладу умовно 102 танкові батальйони окупанта. 102 танкові батальйони. Фантастична цифра. Але скільки ще ресурсів залишається у ворога? Тобто наскільки суттєвим, відчутним є втрата 102 танкових батальйонів для агресора? Тут слід зазначити, що противник зараз ще зберігає можливості постачання броньованої техніки. Ця броньована техніка, вона поступає так з трьох основних ресурсів. Перший ресурс – це безпосередньо виготовлення танків і броньованої техніки на заводах з нуля, і десь ця цифра сягає близько 300 одиниць на рік стосовно танків нових. Крім того, знімаються танки зі зберігання, і ця цифра може сягати від 1,5 до 2 тисяч одиниць. Це спроможності російської оборонно-промисловості по відновленню. Ну і решта, і в принципі це більша частина, це відновлення пошкодженої в боях техніки, яка не була остаточно знищена. І тому ще певний час противник може забезпечувати себе броньованою технікою, але все ж таки відчувається вже дефіцит, тому що саме темпи знищення російської бронетехніки, вони збільшуються. І звісно, що от ці показники, вони говорять самі за себе, тому що відчувається і нанесення економічного збитку противнику, тому що, ну, як от порахували тому ж Міністерстві оборони, то десь сума тої знищеної пошкодженої техніки сягає 9 мільярдів, які б в Російській Федерації могли б використати на підвищення благосостояння свого населення, але вони б зробили от такий вибір. І тут слід зазначити, що зараз продовжує збільшуватися самі темпи знищення російської техніки. І от вже з 1 жовтня, в жовтні російська армія втратила 695 одиниць техніки, яка була втрачена і пошкоджена
в цілому. І ці темпи, вони зростають щомісячно десь, от якщо проаналізувати там попередні втрати, десь орієнтовно від 10 до 20% місяць від місяця. Тому що, наприклад, в серпні знищено було 434 одиниці, вже в березні 547 і в жовтні 695. І ця тенденція, вона має, ну, скажімо так, сталий характер. І це пов'язано зі збільшенням допомоги нашими партнерами. І в тому числі ми бачимо от, там майже що двотижневі передачі тих озброєнь, які потрібні на полі бою, боєприпасів від американської сторони, збільшення допомоги від наших європейських партнерів. Ну і наразі от ви сказали про те, що найближчим часом будуть освоєні кошти ті, що зараз не встигли витратити в США у обсязі 6 мільярдів. Тож тенденція поки зрозуміла і стала на виснаження противника.